і у казино. СБУ провела спецоперацію у 6 містах. Принципова згода Києва-Москва. Попередньо домовилися про транзит газу. І тестовий період. Випробування перед загальнонаціональним переписом добігають кінця. Важливі події та теми дня, що минає, оглянемо у випуску новин у студії. Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, майже 300 гральних автоматів, близько 4 десятків столів для покеру і рулетки та ледь не 1 000 000 гривень готівкою вилучила Служба безпеки України у рамках спецоперації з боротьби з нелегальним гральним бізнесом, проведеної за дорученням президента. Співробітники СБУ спільно з органами Державного бюро розслідувань та прокуратури провели операцію минулої ночі. Вони майже одночасно навідалися з обшуками у 43 підпільні гральні заклади у 6 містах – у Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Львові, Одесі та Харкові. Причому в офіційних повідомленнях, що їх СБУ розповсюдило у соцмережах, йдеться, що ці заклади, цитую, «діяли під кришею правоохоронців». У результаті роботу закладу було припинено, а проти організаторів нелегального бізнесу розпочато низку кримінальних проваджень за статтями заняття гральним бізнесом та зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. У першому випадку організаторам можуть загрожувати суттєві штрафи від майже 10 до понад 38 мільйонів гривень. А от друга кваліфікація про зловживання – це набагато серйозніше, адже в такому випадку Кримінальний кодекс передбачає не лише штраф, але й термін ув'язнення від 3 до 6, а також до 3 років заборони обіймати певні посади. Ну і нагадаємо, що законопроект про легалізацію грального бізнесу в Україні Верховна Рада напередодні відправила на доопрацювання. І хоча це не означає автоматичного відхилення закону, у вітчизняних реаліях такий хід часто перетворюється на довгу та не завжди продуктивну процедуру. Тож, напевне, саме це спричинило різку реакцію президента. На офіційній сторінці глави держави у Фейсбук Офіс президента розмістив заклик негайно закрити всі гральні зали. Ну і вже сьогодні уряд на позачерговому засіданні ухвалив рішення, яке має покласти край гральному бізнесу під виглядом лотерей в Україні. А прем'єр-міністр Олексій Гончарук у тому ж таки Фейсбуці написав, цитую, «Тепер заклади з гральними автоматами не зможуть нелегально працювати під виглядом державних лотерей, прикриваючись договорами перед дорученнями на розповсюдження державних миттєвих лотерей». Кінець цитати. Також Кабмін доручив Нацполіції та Фіскальній службі перевірити ліцензії цих закладів. У нас заборонений гральний бізнес, але в той же самий час є закон про державні лотереї. І під цим законом про державні лотереї вони там прикриваються. Ми розуміємо, що ця історія затягується. Ми за дорученням президента уважніше подивилися на ту юридичну позицію, яка там є, і прийняли рішення про те, щоб, ну, будемо казати, поламати їх юридичну конструкцію. Тобто ми подивилися на те, як вони обґрунтовують, що вони лотерея, і її поламали. Ну і на тему обшуків маємо ще одне повідомлення. Їх обшуки на одеському телеканалі «Думське ТВ» сьогодні зранку провадить НАБУ. Журналістів на робочі місця не пустили, вилучили техніку. У самому антикорупційному бюро пояснили, що обшуки санкціоновані і пов'язані з розслідуванням можливих зловживань службових осіб Одеської облради під час продажу у вересні 2018 року нежитлових приміщень за адресою Лідерсівський бульвар 13. Слідство припускає, що, можливо, документи зберігаються десь у приміщенні телеканалу. Ну, натомість його керівництво телеканалу вважає такі дії слідчих НАБУ політично мотивованими і назвало вже обшуки тиском на свободу слова. Не можна таким чином впливати на незалежні засоби, чи залежні, але засоби масової інформації. У нас дуже таке тонке питання в нашій державі. У нас немає засобів масової інформації, які не мають власника. І коли держава починає тиснути на засоби масової інформації, ви знаєте, свобода слова – це останнє, що ще якось залишається в державі. І тиск на свободу слова в умовах, таких складних умовах політичних, економічних для наших громадян, для нашої держави, я вважаю неприпустимим.
Йдемо далі. 11 днів, як відомо, до Нового року. А для тристоронньої контактної групи це означає менше 11 діб на виконання паризьких домовленостей нормандської четвірки щодо звільнення заручників. Вже в понеділок група повернеться до цього питання. Сторони проведуть відеоконференцію. Про це повідомила прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Інших подробиць вона не розкрила. І нагадаю, 9 грудня на нормандському саміті у Парижі лідери четвірки підписали комюніке. За ним українська сторона та представники ОРДЛО мають до Нового року обміняти бранців за формулою усіх встановлених на всіх встановлених. Я так само сподіваюся, що результати скайп-конференції призведуть до звільнення до 31 грудня наших заручників і що хлопці і дівчата будуть вдома. Над цим працює переговорна група, нема ніякої зради, робота ведеться, я думаю, ми цю роботу завершимо. Дякую. Тим часом окупанти продовжують обстрілювати позиції українських захисників на Донбасі. Сьогодні таких обстрілів було два. Бойовики вдарили по позиціях армійців неподалік Невельського та Славного. Майже годинний обстріл по кожному з українських пунктів. Ворог атакував наших бійців приблизно одночасно з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат українському війську немає. Переговори щодо транзиту російського газу територією України почалися приблизно годину тому в Мінську. Українську делегацію на перемовинах очолює міністр енергетики Олексій Оржель. З російського боку участь у переговорах беруть глава «Газпрому» Олексій Міллер, міністр енергетики Олександр Новак і віце-прем'єр Дмитро Козак. Нагадаю, що напередодні у Берліні Україна та Росія досягли принципової згоди про транзит газу. Сторони напрацювали протокол, який є основою для підписання транзитного контракту. Жодних деталей учасники зустрічі не повідомили, адже цей документ ще мають погодити у трьох столицях – у Києві, у Москві та у Брюсселі. І планується зробити до кінця року. А досягнення принципової згоди щодо транзиту газу між Україною і Росією привітала вже Німеччина. Про це, принаймні, заявив міністр закордонних справ країни Гайко Маас після переговорів з українським колегою Вадимом Пристайком. Головні дипломати України і Німеччини обговорили результати нормандського саміту у Парижі, підготовку до наступної зустрічі лідерів квартету, що має відбутися у Берліні, виконання мінських домовленостей і газогін «Північний потік-2». Звісно, ми говорили про «Північний потік-2» і американські санкції. І, звісно, ми по-різному оцінюємо це питання. Німеччина вважає екстериторіальні санкції неприйнятними в принципі. Але ми єдині в тому, що транзит території України має тривати і надалі. І я радий, що ми зустрічаємося саме зараз, коли Україна і Росія досягли принципової згоди щодо транзиту палива. Наша система газотранспортна, яка є найбільшою в цій частині світу, здатна забезпечити фактично в три рази більше, ніж зараз прокачується або в теорії. Може прокачуватись через Nord Stream 2. І ми впевнені, що ми є надійним постачальником. І сьогоднішня домовленість про транзит в Європейський Союз, якраз ми хочемо підкреслити тим, що ми залишаємось для Європейського Союзу надійним. Ми готові на те, щоб газ куплявся між Україною і Європою, для того, щоб зняти всі питання, скільки, коли, по якій ціні. Ми, як держава, ми забезпечимо транзит вам і взимку, і літом. Ну, а тим часом продовження санкцій проти Москви на наступні півроку офіційно оголосив Європейський Союз. Йдеться про обмеження доступу низки російських банків та компаній до ринків капіталу в ЄС, про заборону на експорт та імпорт у торгівлю озброєннями, а також про обмеження щодо використання технологій у нафтовидобуванні. Нагадаю, два дні тому Комітет Сенату США схвалив так звані пекельні санкції проти РФ, які завдають удару по найважливіших секторах економіки країни. Щоб документ набув чинності, його повинні підтримати в обох палатах Конгресу, по тому має підписати президент Трамп. А президент Трамп хоче термінових слухань про імпічмент у Сенаті, бо це очільник Білого Дому написав у Твіттері. Запевняє, у демократів немає жодних доказів про нього. Дональд Трамп став третім президентом в історії Сполучених Штатів, якому Палата представників оголосила імпічмент. Тоді очільник штатів заявив, що його повністю виправдають у Верхній Палаті Конгресу США, Сенаті, де більшість належить республіканцям.
Британські депутати підтримали план Брекзиту. Угоду представив прем'єр Борис Джонсон. За проголосували 358 парламентарів. Документ погодили з Брюсселем ще кілька місяців тому, але в Лондоні він не знайшов тоді підтримки. Голоси знайшлися тільки після нещодавних виборів до британського парламенту, в результаті яких партія Джонсона отримала монобільшість. За планом, Брекзит має відбутися 31 січня. Закон гарантує, що перехідний період має закінчитися до грудня 2020 року. Лідера уряду Каталонії Кіма Торро засудили за непокору. Під час виборчої кампанії навесні політик відмовився прибрати сепаратистську пропаганду зі своєї агітації. Цього вимагала Центральна виборча комісія Іспанії. Торро приєднався до протесту прихильників незалежності регіону, які були невдоволені ув'язненням каталонських лідерів. Два місяці тому 9 екс-урядовців засудили до 13 років тюрми за організацію референдуму у 2017 році. Ну а тепер знову в Україну. Тут закінчується пробний перепис населення. Пілотну фазу завершують в Оболонському районі столиці та на Київщині. За рік до всеукраїнського запланованого на кінець 2020 року референдуму. Перепис організацією процесу та попередніми результатами пробного перепису поцікавилася Ольга Клюєва. Яскравий жилет, планшети, посвідчення. З такими атрибутами переписувач Тамара Книж вирушає збирати інформацію. Пробний перепис населення в Оболонському районі столиці триває вже 3 тижні. Більшість мешканців залюбки відповідає на запитання анкети, втім дехто до незнайомої людини під дверима ставиться з осторогою. Більш похилого віку люди, вони бояться відчинити двері, не дивлячись на те, що ми пропонуємо паспорт навіть подивитися. Останній раз, я пам'ятаю, перепись була десь в 90-х роках. Ну, в те времена мы даже не боялись людей пускать в квартиры. Тогда к нам пришли в квартиру, переписали. А зараз такая ситуация в стране, что даже если тебе нечего бояться, то ты опасаешься этих криминальных элементов. За день переписувач обходить від 30 до 50 квартир. Опитування може тривати до 20 хвилин. Список запитань в анкеті чималий. Де людина народилася, її громадянство, сімейний стан людини, родинні стосунки. Крім того, блок питань, які стосуються джерел існування людини, питання міграції. Окремий блок питань щодо житлових умов людини. Тобто вся ця інформація дуже корисна, дуже необхідна для держави, для бюджетоутворення. Ходити доводиться ввечері, коли більшість мешканців повертається з роботи. Переписувачів люди зустрічають переважно привітно, хоч організатори не виключають і можливої агресії. Тому в районі проведення перепису чергують додаткові поліцейські патрулі. Є помешкання, де є зброя, де є люди, які раніше були судимі, де є домашні насильники та таке інше. І, звісно, нам треба якось захищати своїх переписувачів. Відомості про себе і свою родину можна надати в електронному вигляді або ж прийти на дільницю і заповнити анкету. Востаннє перепис населення проводили 2001 року. Тоді в Україні мешкали понад 48 мільйонів людей. Наступний перепис відбудеться наприкінці 2020-го. І, як планують у міністерстві, більшість інформації збиратимуть онлайн. Ольга Клюєва, Вадим Ревун, новини телеканал «Інтер». Тож, приблизно за рік після перепису ми зможемо отримати чіткі відповіді, наприклад, скільки саме людей живе в Україні, який середній вік українців та, знову ж таки, наприклад, скільки серед нас довгожителів. І, до речі, згідно з визначенням ООН, довгожителями вважають людей віком 90 років і старше. І от героїня нашого наступного сюжету підпадає під це визначення, але не поспішайте з висновками. Олені Францівні Кононович 95, але на пенсію вона не збирається. Вона доцент, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії та досі викладач медичного університету і лікар-практик. Ну, а крім того, пані енергійна та елегантна. На власні очі переконалися в тому, що вік аж ніяк не заважає жити моя колега Анастасія Старовойт. Підбори, зачіска, прикраси і макіяж. На годиннику лише 8 ранку, а Олена Францівна вже веде семінар у студентів. Ви його вилічите, якщо це синдром, якщо ви вже поставили діагноз. Свою трудову діяльність Олена Францівна розпочала майже 70 років тому. Професію стоматолога обрала ще в дитинстві. У мами боліли зуби. Це було теж, я часто просипалась, а вона в кухні там щось ласкала, щось приймала.
и страшно мучилась, и говорила, у меня так болит зуб. Я тогда для себя решила, что я буду зубным врачом. Мрії не зрадила, і хоч не одразу, але вступила на стоматологічний факультет. Вивчилася сама і стала вчити інших. Я працювала, по суті, я педагогом була. І преподавала я хірургічну стоматологію, тому що я себе бачила хірургом. Паралельно я пішла працювати в онкологію, підробляти. Але це дуже тяжела робота. Згодом Олена Францівна знову повернулася в стоматологію і ось вже понад 40 років працює в медуніверситеті імені Богомольця, де більшість видатних медиків – її учні. Вона мене просто вражає, тому що це людина, яка є історією факультету, людина, яка виростила багато учнів, яка вилікувала багато дітей. Це настоящий чоловік, який за всі роки своєї роботи не змінив головне. Служение людям, исполнение клятвы Гиппократа – это стойкость во всех жизненных ситуациях. Саме роботу Олена Францівна вважає секретом довголіття, а своїх студентів вчить, як каже, найголовнішому. Я їм хочу їх зробити врачами. А це значить бути хорошим спеціалістом. А якщо бути хорошим спеціалістом, то треба самому вчитися всю життя. Наступного року стоматологічний факультет святкуватиме 100-річчя. Його працівники кажуть, головне – зберегти історію факультету, основою якої і є Олена Францівна. Ми дуже сподіваємось на те, що ще багато років Олена Францівна буде поруч з нами в нашому колективі. Анастасія Старовит, Василь Синіцин, новини, телеканал «Інтер». Червону скрипку «Страдіварі» слухали пасажири у Харківському аеропорту. Сюди прилетіла американська скрипалька Елізабет Піткерн. Інструмент називають червоним через яскраве покриття. За легендою, майстер додав до лаку кров загиблої дружини. Звуки містичної скрипки чули мої колеги. Американська скрипалька Елізабет Піткерн заходить до зала прильотів міжнародних рейсів у Харківському аеропорту. В руках сріблястий футляр з червоною скрипкою «Страдіварі». Музикантка визнає, стомилася, бо хоч і летіла бізнес-класом, та ні на хвильку не заплющила очей. Подорожуючи зі скрипкою, я купую в літаку окреме місце поруч. Та це жарт. Як і будь-який інший інструмент, скрипку беруть у ручну поклажу. Тож я стерегла її, очей не зводила, спати не можна. Елізабет показує інструмент прямо в залі литовищ. Як каже, митники були приголомшені самозначним числом у декларації. Інструмент застрахований на ще більшу суму – кілька мільйонів доларів. Цю скрипку 30 років тому жінці подарував дідусь. Інструмент купив на аукціоні Крісті. У 1990 році вона коштувала понад 3 мільйони доларів. Це був найдорожчий інструмент серед скрипок Страдіварі у світі. Відтоді його ніхто не продавав. Він завжди був в одних руках. Сьогодні ця скрипка коштує значно дорожче. Хвилини налаштування, і в залі лунають перші звуки. Ця скрипка просто сама грає. Слухачі аплодують, деяких звучання червоної скрипки зворушує до сліз. Я дуже рада, що я подивилася. Жалко, що мало, але ось так от живьом, дуже близько. Ну, это впечатление на всю жизнь. И вот когда я узнала, что будет живая скрипка Страдивари, что можно вот буквально на расстоянии вытянутой руки посмотреть скрипку, которая несколько сотен лет, это, в общем-то, для меня это большое событие в моей жизни. У Харкові Елізабет Піткерн візьме участь у благодійному концерті. Скрипалька багато подорожує, шукає по світу талановиту молодь. Визнає, приїхати в Україну було нелегко. Вона до останнього сумнівалася, не тому, що вона не хотіла брати участь у концерті, тому що це католицьке Різдво. Для них це дуже велике свято. І вона пообіцяла мамі, що 25 грудня вона обов'язково буде вдома за святковим столом. Тому таке маленьке диво у нас вже відбулося. Від сьогодні в Елізабет починаються репетиції з молодіжним симфонічним оркестром. Харків'яни почують скрипку Страдіварі вже у понеділок на концерті. Кошти від продажу квитків підуть на закупівлю обладнання для Богодухівського дитячого будинку-інтернату. Магда Краєва, Світлана Шапкєра, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків.
І далі про ялинки. Так і хочеться сказати, ялинки Страдіварі з огляду на ціни на українських ринках. У Дніпрі оголосили полювання на незаконні ялинкові базари. Озброївшись адмінпротоколами, чиновники влаштували рейди на торговельні майданчики в місті. Кажуть, що до них надходять десятки скарг на відсутність чіпів та самовільне місце реалізації. У рейд вирушила і наша знімальна група, тож чи знайшли порушників, дивіться далі. Кожне дерево, яке продають на ялинкових базарах, обов'язково має бути примарковане пластиковими бірками або самоклейними стрічками зі штрих-кодом. Щоб перевірити законність зрубаного дерева, цей штрих-код потрібно ввести на сайті «Укрфорест», обравши послугу перевірки ялинки. Тож дніпровські інспектори вирушили у рейд, щоб з'ясувати, чи всі деревцята причиповані. І ось перший пункт – вулиця Титова. Тут справжня ялинкова алея. 800 красунь привезли з різних куточків України. Побачивши перевірку, продавці поспіхом починають чіпляти штрих-коди. Кажуть, нещодавно розвантажили, не встигли прикріпити. Все перевіряється, все штампіровано. Тобто, якщо пробити штрих-код, то базі України видає, що ялинка зрублена законно. На кожній ялинці ще є клеймо з лісництва. Здебільшого нечисті на руку підприємці ховаються у дворах та у віддалених районах міста. Інспектор вже вилучили 60 ялинок. На одній торговельній торці не було жодних документів. Ані на оренду місця торгівлі, ані на ялинки. Звідки дерева – невідомо. Йде штраф від 800 до 1300 гривень, це згідно адміністративного кодексу про правопорушення, і повне взяття його. Загалом по Дніпру цьогоріч видали 160 дозволів на продаж ялинок. Документи на саму ялинку на приобретення, да? Є також, к примеру, договір оренди землі, витяги різні, що це іменно учасники, да? З указанням кведів, вирощування, от, к примеру, вирощування інших батарейних культур. Інспектори сподіваються, що ялинкові реалізатори, які обіцяли, будуть сумлінними, і коли торгівля завершиться, вони приберуть і дерева, і територію, де продавали. Інакше на них чекає штраф – 800 гривень. Якщо ж завдадуть шкоду благоустрою, то сума збільшиться. В договорі прописано чітко, по окончанню дії договору підприємець має, скажем так, привести об'єкт благоустрою непосередньо землю в первісний стан. Тобто непосередньо, щоб не було мусора, щоб, якщо там какой-то, я не знаю, опять же, примялись цветочки или що прочее, щоб це все восстановили. Ялинкові базари працюватимуть ще тиждень. Непродані новорічні дерева віддадуть на переробку. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Продовжуємо новорічні теми. Затишні Карпати чи яскраві європейські столиці. Українці дедалі частіше обирають різдвяно-новорічні тури до Європи. Натомість попит на святкування в українських туристичних містах дещо спадає. Наші журналісти з'ясовували, де саме планують зустріти наступний рік українці та скільки це коштуватиме. Гірське селище Славське. Сотні будинків, готельних комплексів та невеликих котеджів – усе для туристів. Найбільше любителів українських Карпат приїжджають сюди на новорічні та різдвяні свята. У сезон ціни зростають в рази, тож номери на новорічну ніч бронюють ще й з жовтня. Найдорожчий номер, то і люкс буде 3800, і найдешевший – 2400. У нас входить проживання і сніданки, вартість номера. І додатково ми беремо по 2000 гривень з особи, то новорічний бенкет – і програма. Найчастіше відпочинок в українських Карпатах обирають кияни, одесити та дніпряни. Натомість жителям Західної Європи до вподоби цьогоріч Європа. Гарячі піски Єгипту та Еміратів замінили Угорщина, Австрія, Італія та Франція. У турагенціях підрахували, закордонні новорічні тури значно дешевші. Одна із причин – їх можна бронювати ще із вересня. Це здешевило подорож щонайменше на 25%. Якщо рахувати мінімальний бюджет 3 тисячі гривень на особу, тур Європу, на сьогодні саме мінімальна вартість – це є 2,5 тисячі тур Україною на дві ночі. Тобто не враховуючи новорічного святкування, яке не входить в ціну, харчування не входить і будь-які екскурсії за власні кошти. 2 тисячі гривень – середня ціна святкування новорічної ночі у львівських рестораціях. Ми пропонуємо галицьку кухню, тобто будуть наші фірмані сири входити, м'ясні різні нарізки, також будуть в основні блюда входити рибні та м'ясні наші страви. Будуть входити різні конкурси, буде музикальний гурт, буде діджей, ведучий, буде львівська забава.
Проте нині попит на святкування в ресторанах дещо спав. Якщо торік у середині грудня столики на новорічну ніч були заброньовані на 80%, то цьогоріч лише наполовину. Це стосується не тільки ресторанів, це стосується і готелів, купа вільних місць і все-таки ресторації Львова на Новий рік. Це на 60% це туристи. Туристів стало менше, в готелях багато вільних місць і, відповідно, це напряму пов'язано з продажем ресторанів. Однією з причин такої ситуації аналітики називають безвіз та дешеві лоукости в Європу. Тож, якщо ви ще не обрали, де зустріти Новий рік, маєте зовсім трохи часу. Артем Антоненко, Христина Гашенка, Юрій Голубінка. Новини. Телеканал «Інтер», Львів. І на цьому випуск завершено, але не забувайте, що рівно о 20-й мої колеги презентують вашій увазі подробиці тижня. Не пропустіть, а я прощаюся з вами до понеділка, 17:40. Бачимося тут, в цій студії. На все добре.